Черкаси у десятці найбрудніших міст країни. Йдеться про якість повітря. Про це повідомляють в обласному гідрометеоцентрі. У повітрі над містом висока концентрація аміаку, діоксиду азоту та формальдегіду. Тоді як найбільш забруднені два райони Черкас – це центр міста та Дніпровський. І все це, кажуть фахівці, через транспорт і тамтешні підприємства. Тож вони рекомендують черкасцям більше часу проводити на свіжому повітрі за межами міста.